Доброго і казкового вечора, товариству. Напевне, це все ж таки тою чи іншою мірою, але стане доброю традицією, власне, продовжить добру традицію, хоча тавтологія традиція, вона на те й традиція, щоб продовжуватись і час від часу, а можливо і щовечора буде можливість почути і навіть побачити вечірню казку для дорослих. Для тих, в кого є малюки, нагадую, що на хвилях Українського радіо Рівне о 21-й годині ви можете почути казочку в радіопрограмі «Корнієві казки». А сьогодні це казочка і для дорослих, і для дуже дорослих слухачів і глядачів. Між іншим, сьогодні я був в гостях у своєї мами. І хоча зазвичай мама в мене домосідка, і мені доводиться навіть просити її телефонувати подружкам, аби вони пішли куди-небудь прогулялися. Від вчорашнього, навіть позавчорашнього дня, я прошу її утриматися і посидіти трішки вдома, послухати, наприклад, казки по радіо. Якщо у вас є мами, тати, бабусі, дідусі, не забудьте зазирнути до них і попросити їх за... не виходити лишнього разу на вулицю. Це дуже просто зазирнути в магазин і взяти не буханець хліба, а, наприклад, два. Не одну ковбаску, а два батони ковбаси або різних смаколиків. Але сьогодні у нас казковий вечір, який обіцялося. І сьогодні у нас незвичайна казка від Андрія Пронькіна. І історія буде називатися «Казка про рибку». Казка про рибку. Жив та був собі дід біля самісінького чистого поля. Ось зібрався дід старий на поле, взяв насіння та й засіяв поле. Не зійшла, одначе, в нього рибка, пусто було геть усе на полі. Посадив дід рибку вдруге, не вродило йому поле геть нічого. Він і в третій раз засіяв рібку, рібка виросла велика-превелика і до всього раптом золотая. Час минув. Прийшов старий тягнути рібку. Тягне-тягне, витягнуть не може. Раптом голос заволала рібка: «Відпусти мене, старий, у землю, дорогий, за себе дам я викуп, відкуплюся, чим лиш побажаєш». Здивувався дід та й каже рібці: «Городиною займаюсь я усе життя своєє, а точніше 30 літ, 3 роки й 3 деньочки, і не чув ніколи, аби ріпа говорила вголос і була до того ж золотою. Бог з тобою, золотая ріпа, подаруй мені ти краще бабу, бо живу один, як перст на білім світі. Не сумуй, ходи собі із Богом, в хаті вже чекає тебе баба». Повернувся старий собі додому, дивиться, у хаті баба клопотає вправно по господі. І почав він з нею милуватись, запашні чаї та каву пити, ложкою розмішуючи цукор. Сум печаль свої старий розвіяв. Тільки ось біда, діток у них немає, бо старі вони були обоє. От зібрались діти з бабою на поле, рібку витягнути із землі сирої. Тягнуть, тягнуть, витягнуть не можуть. Тут повіяло над полем легким вітром, сиві хмари налетіли звідкись. Пробудилась золотая рібка, позіхнувши широко, спитала: «А що тобі потрібно, старий діду?» «Милостивою будь зі мною, рібко, не дає Господь діток малих. Може, допоможеш нам у цьому ділі? Даруй ти нам
онука чи онучку. Не сумуй, ступай собі з Богом, буде вам із бабою онука. Повернулись діти з бабою до хати, дивляться, а вдома вже сидить онука. Та прожили так вони недовго. Сумувати стала їх онука, каже: «Ідіть знов до рібки і просіть для мене собацюрку, жучку». Скоро казка мовиться, не скоро діло робиться. Переказувати довго всі ці їхні бродіння туди і сюди. Одним словом, дарувала рібка їм собачку, жучку. Забажала та собі котиська. Котик в певним часі заблагав для себе мишку. І пішли вони тоді і знов на поле. Кріпко всі вхопилися за рібку, тягнуть, витягнуть, не можуть. Заревів тут вітер, наче буря, задощило снігом, навіть з градом. Пробудилась золота рібка, запитала діда вона грізно: «Що тобі потрібно нині, діду?» «Змилуйся, вельможна рібка, даруй нам в додачу до кота ще й мишку». «Так ось, як ти тепер заговорив!» – заволала рібка. «Щоб мене з землі ви витягнуть зуміли!» Нічого більше не сказала рібка. Лиш по ним, по всім бадиллям лупонула, та й занурилася у сирую землю. І ніколи більше не з'являлась. Все, що вона дала, в ту ж мить іщезло. Спочатку щезла баба, за бабою онука. Жучка розчинилася за нею, за собачкою. Котисько, мишка, а мишки й зовсім не було. Повернувся дід до себе в хату, і нікого там він не побачив. Лиш натрапив він на старе корито, вельми древнє, ще й натріснуте збоку. І сидить тепер він біля нього, старого, розбитого корита. Безуспішно намагається збагнути. Яким боком? Нефіга мені корито! Як стосується воно усього цього? Відкіля взялося і навіщо ще й побите? І старий як всесвіт. Що це значить? Що усе це значить? І до чого все це марево і маячня? Їй Богу! Дід не стримався і заплакав. Повз нього бігла мишка, хвостиком махнула, зупинилась і каже: «Не плач, діду, дам тобі я нове зернятко. Виросте у тебе з нього рібка не золота, а проста». Нагадую, що це була історія від Андрія Прункіна і називалась казочка «Рібка». Зараз точно подивлюсь, що рібка. Казка про рібку. А я вам нагадую, що наразі у вас з'являється, і в мене також, безліч часу, аби провести його вдома. Можна прибирати, можна навчатися, можна спілкуватися. Все ж таки в 21 столітті живемо. Он навіть і казки через Інтернет. Дивимось і слухаємо. Також хочу нагадати про стареньких, які в багатьох з нас є. І слава Богу. Давайте ж зробимо так, щоб їх допомогли зберегти. А для цього зателефонуйте, поговоріть. Можливо, щось потрібно їм. Хлібчик, чи ковбаски, чи маселко. Це дуже просто. Нехай вони цей час зайвий раз не виходять на вулицю. Ну, а я, чесно кажучи, прийшов з вулиці, ретельно помив руки і попшикав їх спеціальним антисептиком. Власне, зараз закінчиться казочка, і я піду, про всяк випадок, попшикаю на ручки, а ще на телефон. Ви знаєте, скільки всього на телефоні? Кажуть, на телефоні стільки всякого, навіть більше, ніж на унітазі. Так що не забувайте в цій вечорі обробляти ваш телефон якимось дезінфектором. А на цьому, хто лягає спати, бажаю добраніч, а тим, хто працює на плідної праці, і взагалі всього доброго і хорошого. Бувайте!